Отримання ліцензії на підставі недостовірної інформації, відмивання доходів, ризикова діяльність і порушення законодавства у сфері готівкового обігу. Тепер за таке нечистих на руку банкірів каратимуть заборонами працювати в банківській системі. Раніше подібні покарання вже застосовували, проте лише формально. Та й норми були, як вважають експерти, занадто м'якими. Ранняя деловая репутация таких банкиров считалась испорченной на 3 года. При этом в отношении собственников таких банков регулирование было либо отсутствовало, либо было непонятное и неудовлетворительное. Там была одна норма, касающаяся того, что собственники банков, признанных банкротами, имеют испорченную репутацию на 1 год при условии, что документ о признании банка банкротом содержал в себе ссылку на то, что банк занимался рисковой деятельностью, представляющей угрозу интересам вкладчиков. Наразі ж Національний банк України посилив вимоги до ділової репутації акціонерів і керівників банків. Тепер власникам істотної участі або керівникам неплатоспроможних банків заборонили обіймати аналогічні посади в банківській системі протягом 10 років. Тепер 3 роки применяется как для собственников, так и для менеджеров, независимо от того, на каком основании банк был признан неплатежеспособным. Разумеется, для банков, которые занимались вот такой деятельностью, занимались рисковой деятельностью, представляющей интересам, угрозу интересам вкладчиков, для таких банков мы подняли срок с 3 лет до 10. Вот это 2 основных новшества, которые сейчас с точки зрения повышения требований к деловой репутации вступили в силу. Не репутацією єдиною. Інвесторів неплатоспроможних банків тепер перевірятимуть і на предмет походження доходів та рівень фінансового стану. Зараз мова йде про те, щоб не лише знати, хто володіє банками, але і знати їх фінансовий стан і знати походження грошей. Адже гроші не можуть бути позичені для того, щоб формувати капітал. Вони, звичайно, не можуть бути отримані злочинним шляхом. Для цього, мабуть, в Національному банку буде створення такий відділ, ну, по суті, розслідувань за походженням капіталу інвесторів. Мова має йти про 10 найбільших акціонерів і про тих, хто володіє більше 10% акцій. Таке посилення контролю за фінансовим станом банкірів обумовлене тим, що дуже часто акціонерами фінустанов на папері проходили підставні особи. Адже раніше НБУ не контролював фінальних бенефіціарів. Тепер же регулятор вимагатиме від 10 найбільших акціонерів повністю розкривати походження своїх статків. Сейчас вы можете обнаружить ситуацию, когда банк записан на людей, у которых, если ты их спросишь, что у вас есть, какое ваше благосостояние, обнаружится, что у них нулевые остатки на счетах, они живут где-то в однокомнатной квартире на окраине города. Такие люди довольно часто являются акционерами, крупными акционерами многих банков. Мы это решительно поменяли, эти практики, и мы сказали, что мы устанавливаем 10 самых крупных бенефициарных собственников банка, независимо от того, 10% у них или меньше. Утім, за словами фахівців, перевіряти варто не лише фінансовий стан інвесторів неплатоспроможних банків, адже навіть у працюючих фінустановах можуть виникати аналогічні проблеми. Треба працювати не лише по новим призначенням, і ті банкіри, які зараз працюють, мають пройти повторний тест, особливо не тільки на знання банківської справи і юридичних положень, але й на їх моральність, чесність, схильність до злочинних дій. Водночас самі ж банкіри певні, такі нововведення від Нацбанку, ймовірно, не запрацюють наповну. Адже, як показує досвід минулих років, вітчизняна банківська система здатна пристосовуватись до будь-чого. Тож обійти такі норми буде нескладно. Сьогодні вже є, скажімо так, можна обійти цей закон тим, що назначить руководителя банка, лопнувшого, на, скажем так, должность, которая на первый взгляд ничем, ну, там, референтом, например, там, или помощником, или советником, вот, но фактически он будет руководить банком, то есть он будет руководить направлением, то есть должность будет такая, более показательная, то есть вот, он советник, вроде как
ни за что не отвечает и ничего не подписывает. Вот. Но с другой стороны, он принимает решения, и эти решения будут подписывать другие люди и вроде как нести за это ответственность. Тож експерти говорять, Національному банку України варто удосконалити нововведення. Усе, аби очистити ринок від банків-паразитів, які вчиняють протиправні дії. І в таких умовах, коли зникають десятки мільярдів гривень, причому часто й державних грошей, і ніхто не покараний за таку діяльність, хто розмістив гроші державні в комерційному банку, який падає і виводить їх за кордон, і хто вивів за кордон, поки що ніхто не покараний. Тому у мене є великий сумнів стосовно старих структур. Тож банкіри сподіваються, Нацбанк ще вдосконалить прописані вимоги до ділової репутації та фінансового стану банкірів. Крім того, є велика надія на чесність і прозорість роботи нових структур. Йдеться, зокрема, про антикорупційне бюро. Тож від того, наскільки тісною та злагодженою буде співпраця між ним та регулятором, залежить і подальший порядок на вітчизняному фінансовому ринку.